Третій матч Суперліги сезону 2021 баскетбольна команда «Одеса» проводила в Кам'янському проти «Прометея». У пасиві підопічних Олега Юшкіна вже були дві поразки в чемпіонаті, потрібно було терміново виправляти ситуацію в турнірній таблиці. Початок для «Одеситів» вийшов провальним. Після перших 5 хвилин наша команда програвала 0-11. Серію неточних кидків і втрат перервав Антон Давидюк. Цей влучний кидок вселив впевненість в одеський клуб. Знову колектив повів за собою Юрій Кондраков, який і забивав, і асистував партнерам, зокрема центровому Вадиму Прокопенку. Поразу за дуги влучили Роман Новіков і Денис Носков. До середини другої чверті Одеса вела 22-16. Тут би і скористатися невдачами господарів, але в одеситів невчасно збився приціл, і до великої перерви Прометей майже наздогнав Одесу 29-30. Довгий час рівний баскетбол демонстрували суперники і у другій половині матчу, але варто було гостям кілька разів помилитися в атаці, як за 5 хвилин до завершення четвертої чверті Прометей знову відірвався на 11 очок 55-44. Повернув у гонитву одеситів Вадим Прокопенко, але, на жаль, ненадовго. Одеса раз-пораз програвала підбір, дуже непереконливий був у нападі Рамел Браун. Як підсумок, команду господарів відпустило на 14 очок. Триочковий Романа Новікова вже не врятував. 55-68 не на користь Одеси. Декілька разів ми бачили, як змінювався лідер у цьому матчі. Побачили декілька яскравих моментів. Я можу сказати, що гра не була довольно-таки качественной в исполнении двух команд, хоть Прометей и довольно уверенно выиграл. Я думаю, что это не потолок этой команды, и что команда, когда разыграется, придет в себя, будет показывать более качественный баскетбол. Почему? Потому что они укомплектованы довольно-таки высокого уровня игроками. И в какой-то момент, чтобы не в какой-то момент, а вообще, чтобы обыгрывать такие команды, нужна полная самоотдача игроков. Я сейчас говорю про нашу команду в защите. Очень дисциплинированная игра в нападении. Где-то может быть даже баскетбольное везение.